Thank you.
свого імені. І вашого імені подякувати заслуженій артистці України Алли Рублевій, її творчій майстерні, артистом балету Національного академічного театру опери та балету України імені Шевченка Тетяні Андрієвій, Ксенії Іваненко, Володимиру Чупіну, студентам кафедри хореографії та сценічного руху Київського національного університету театру, кіно і телебачення. Державного хореографічного училища класу педагогів Марії Добрякової і Світлани Луценко. Ну і хочу вам сказати, що цей балет написаний вже давно, і тільки зараз ми змогли його разом з моєю дорогою Алечкою Робіною втілити його в життя. Подякуємо талановитому балетмейстеру, талановитій жінці, великому музиканту. Дякую всім, хто приймає.